То є хардкор, якого правди сила ніким звойована ще не була. І я вас хочу запросити в клуб Тубі Фьорст всіх 21 числа. Хардкор там буде, буде м'ясо, і буде там багато красоти. Приходьте, друзі, поколбасимо. Приходь і ти, і ти, і ти. Хардкор там буде, буде кльово. Там буде просто то лютейший піздорез. Приходь, мій друг красивий, ніжний, щирий, на наш хардкоровий суперзаміс. Майндфрік, Габьор і всякі ще діджеї, вони для вас там будуть музичку і грать. Так що пацанчики і тьолочки красиві, таку подію вам не треба проїбати. То 21 числа хардкор у клубі Тубі Фьорст. Збираємося, гасимося, тусім і отриваємося краще, чим Фред Дюрст.